Вони – учасники бойових дій на сході України. Мужні чоловіки, які пройшли через пекло, витримали усі випробування і почали писати про пережите. Андрій Кіріченко – майор ЗСУ. Віршував ще до війни, здебільшого про кохання. А повернувшись, у віршованих рядках став передавати те, що відчував на сході. Його емоції та переживання вмістилися в три книжки. На війні, скажімо, те, що я зміг перелити у вірші, воно зайшло людям і вирішили, що це потрібно не тільки почути вузькому колу, а й людям, які взагалі не були дотичні до війни, взагалі просто хотіли щось відчути, щось побачити, як там. Прозою та розповідями про військові будні поділилися на презентації і Мартін Брест та Юрій Руденко. Їх літературний шлях розпочався на війні. Перші спроби пера – дописи у соцмережах. До слова, Мартін Брест видав вже третю книгу під назвою «Піхота-3». А Юрій Руденко – автор романів «Психи двох морей» та «Світ і кірпіч». Він поки єдиний хронікер війни на сході України. Говорить, пише так, щоб правда про війну була зрозуміла кожній людині. Звісно, що цільовою аудиторією є люди, які не знають, що взагалі там і як відбувається. От і переслідуються власне дві мети. Перша — розповісти людям, які не дотичні до війни, що там, як і було, хто там, хто прав, хто винуватий, як це все було. Да? От друге, і це дуже важливо насправді, будь-яка книжка про війну — це в першу чергу данина пам'яті. Переповнений зал, аплодисменти, безліч запитань до авторів. Відвідувачі презентації – всі свої. У музеї зібралися військові, волонтери та їхні родини. Щоб ще раз почути і побачити на власні очі тих, хто, повернувшись зі сходу, не здався, не склав руки, а ще подякувати письменникам за важливий внесок в історію літератури та України. І оці книжки тим, хто вже пройшов війну, вони дають пошту. Що це взагалі не телевізор, що це все інакше. Історії про війну мають залишатися не тільки в головах тих, хто їх пережив, а ще на папері та в кінохроніці. І писати їх мають безпосередні учасники подій. Наразі в Україні видано 130 книжок про війну на Донбасі від 100 авторів. Це військові та волонтери. І ветеранський намет на книжкових форумах завжди збирає аншлаги. Наталія Гейман, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».